Звичайно, основною особливістю, знов-таки ж скажу, на жаль, це те, що, як я сказала, бюджет соціально-воєнний. Краще був вираз, коли ми формували бюджет і говорили, що у нас бюджет з однієї сторони соціальний, а з другої – бюджет розвитку. Розвитку в широкому сенсі цього слова. Розвитку – це ремонту, будівництво, закупівлі там будь-якого обладнання, автомобілів, комунальної техніки. Але, на жаль, це не так, і ми розуміємо чому. Тому це перша особливість. Але починаючи безпосередньо з 24 лютого минулого року, ми це зрозуміли, да, десь були якісь складнощі, але минулий рік і цей рік у нас два таких великих напрямки, але вони в цілому, знаєте, як вони отак виходять, зато в одній точці сходяться. Це підтримка нашої обороноздатності іде за двома такими напрямками. Перше – це наша програма територіальної оборони, як ми називаємо. Чому? Тому що територіальна оборона, згідно законодавства, це наші повноваження. Тобто ми повинні, ну, крім зброї, ми повинні забезпечувати. А друга програма – це безпечне місто. І сьогодні, що тут є? Сьогодні у нас більше 1 мільярда гривень. Це з рахуванням останньої сесії, яка була виділена саме на ці два напрямки. Ну, там вже майже рівні суми. Територіальна особливість того, що видатки на територіальну оборону, основний виконавець цієї програми у нас Департамент муніципальної безпеки, який сам проводить закупівлі, і потім ми передаємо ці товари, наприклад, нашим територіальним бригадам. Крім того, є видатки, скажімо, там, пов'язані з ремонтом, які виконує там інше управління. А видатки по програмі «Безпечне місто» – це якраз та тема, яка в деякій мірі болюча. Знов-таки повернусь до того, що до нас претензії пред'являють. Це те, що ми самі не закуповуємо. Ми даємо кошти. Чи військовим частинам, чи там командуванню. Вони нам, до нас звертаються, на що вони хочуть. Ми перераховуємо кошти, а вони вже самі проводять процедуру закупівлі і таке інше. Тобто ми вже на це не впливаємо. Тому з однієї сторони, хтось там зі сторони скаже, що ми перерахували кошти і якби нормально, але ж ми хочемо, щоб не кошти були, а щоб на ці кошти було придбано оті дрони, ота там форма, оті автомобілі чи багато чого іншого. Тобто це та особливість є. Тепер, що таке мільярд? Це багато чи мало? Да? Це на 23-й рік. Це, да, зараз я говорю за 23-й рік. Можливо, в масштабах держави це мало. Але в масштабах нашого міста, якщо у нас бюджет складає 10 мільярдів загального фонду, мільярд ми віддаємо, то я думаю, що це достатньо. Знову ж таки, є в мене, наприклад, інфографіка, і це ви багато чули, відносно сплати ПДФО, що все ПДФО ми повинні віддавати на обороноздатність. Так, у нас от уже точні цифри за 9 місяців, тому що коли була сесія, ми це робили очікувані, то сьогодні за 9 місяців у нас поступило податку з доходу фізичних осіб з категорії військовослужбовців 969,9 мільйонів, ну, 970 мільйонів гривень. А на оці видатки тероборони і безпечне місто ми направили 1 мільярд 71. Тобто на 100 мільйонів вже більше.
Ну, можливо, до кінця року, звичайно. А тепер до кінця року не зовсім звичайно. Ви знаєте, що у нас в першому читанні прийнят законопроект 10037, як говорю, який говорить про те, що податок на доходи фізичних осіб з військовослужбовців, він буде відраховуватися повністю до державного бюджету. Друге читання ще нема. Поки що жовтий місяць ми отримуємо кошти, але так, як ми отримали, якщо буде прийнят законопроект і напишуть, що він вступає в дію з 1 жовтня, тобто заднім числом, то у нас ці кошти, звичайно, якимось чином потім заберуть. То ми рахуємо, повертаючись до початку, що у нас сьогодні за 9 місяців перевиконання бюджету плюс 447 мільйонів, то якраз втрати в четвертому кварталі, якщо не буде надходити податок на доходи фізичних осіб військовослужбовців, це буде 400 мільйонів. Тобто виконання в цілому бюджету за рік буде на рівні, ну, може, там плюс 50 чи 100 мільйонів гривень. Ну, я також, навіть людина, яка чуть далека до цифр, розуміє, що 400 мільйонів, півмільярда – це значна велика сума. І ще один такий момент, на який я також хотіла акцентувати увагу, це не лише в місті Одесі, але якраз для обласних центрів, я маю на увазі Одеса, Вінниця, там, Запоріжжя і інші обласні центри, це характерно. Ми же і до війни отримували цей податок по цьому умовному коду, який називається військовослужбовці, і там сплачували розміщені на території такі установи. Наприклад, по місту Одесі прокуратура, поліція, патрульна поліція, інститут сухопутних військ, от такі. Вони і раніше платили ці кошти. І сьогодні, коли ми дивимося таку статистику, то безпосередньо від військових частин нам надходить от з цього майже 970 мільйонів половина. Тобто половина сплачують військові частини, які зареєстровані по місту Одесі, а іншу половину сплачують ті, які раніше платили. В чому будуть складності? Це будуть складності, що, звичайно, ми забезпечимо всі наші видатки, які ми сьогодні забезпечимо. А це, я хочу сказати, під 50% у нас ми останнім часом не звертаємо увагу, якби не акцентуємо увагу, ми ж виплачуємо заробітну плату, яка в загальній питомій вазі, я сказала, під там більше 40%, це повністю наша сфера охорони здоров'я. Додатково ми там невеликі кошти даємо закладам освіти, закладам охорони здоров'я, культура, фізкультура, ці галузі, які утримуються за рахунок коштів місцевого бюджету. Енергоносії, ви також розумієте, як тарифи і по електроенергії періодично в динаміці збільшуються, там по населенню вони зафіксовані, тобто у нас немає на будь-яку звітну дату, у нас не було заборгованості ні по заробітній плати, і не лише, це я назвала бюджетну сферу, але у нас є такі гіганти в нашому місті, це і комунальне підприємство теплопостачання, але там ми на газ даємо, а міський електротранспорт, який здійснюється, також соціальну роль він виконує, перевезення тих категорій, які мають пільги на безкоштовний проїзд. Це такі значні суми, які ми повністю забезпечуємо, підприємство забезпечується заробітною платою, виплатою заробітної плати. Тому ці видатки у нас, на ці видатки у нас коштів достатньо.